Як зробити ідеальний макіяж губ? Дивись цей короткий майстер-клас з порадами від візажистів Evelyn Cosmetics. Крок перший – підготуйте губи. Нанесіть бальзам для губ. Крок другий – візьміть олівець для губ номер 25 Red Passion з набору Oh My Lips і нанесіть його на лінію верхньої губи. Почніть від центру, ведучи лінію до зовнішнього куточка. Повторіть для нижньої губи. Не бійтеся користатися пензликом. Скошений пензлик I05 дає акуратну рівну лінію. Крок третій. Нанесіть зволожуючу помаду Vagity у червоному відтінку 06 на всю поверхню губ. Оберіть свій ідеальний відтінок червоного і вперед! Цей макіяж пасує абсолютно всім!